Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному ЮА «Поділля». Мене звати Олена Кеміняш, Ольга Рибак перекладає на жестову мову. Минає тиждень роботи Хмельницької атомної електростанції в об'єднаній енергосистемі Європи. На чому це позначається і що цьому передувало? Як за місяць повномасштабної війни в Україні змінились підходи до організації безпеки роботи енергоблоків? І як хмельницькі атомники підтримують зв'язок із колегами із Запорізької та Чорнобильської атомних електростанцій? Про це ми попросили розповісти генерального директора Хмельницької АЕС Андрія Козюру. Ну, взагалі, завдання щодо синхронізації об'єднаної електроенергетичної системи України з об'єднаною енергосистемою Європи стояло вже давно, і не один десяток років Україна готувалася. Але справедливо буде сказати, що ось попередній рік, 2021, в частині підготовки був вирішальним. Тому що до цього часу роботи велись, але, скажімо так, неактивно. І на протязі 2020-2021 років, що стосується Хмельницької атомної електростанції, ми в кінці 2021 року сертифікували наші обидва енергоблоки для того, щоб підтримувати частоту в енергосистемі і тим самим забезпечити сталу роботу. Згідно з попередніми планами, синхронізація української енергосистеми мала би відбутись у 2023 році, але війна призвела до того, що ці процеси були максимально пришвидшені. Напередодні вторгнення в Україну російських військ 24 числа зранку, півдругої ночі, наша енергосистема була відокремлена від енергосистем Білорусі та Росії, і ми мали 3 доби попрацювати ізольовано. Фактично, ми 3 тижні працювали в ізольованому режимі, в надзвичайно важких умовах, в умовах аварійних вимкнень, які були пов'язані з військовими діями. І енергосистема себе показала на відмінно в роботі в ізольованому режимі. Завдячуючи активній позиції і роботі на міжнародному рівні президента нашої держави Володимира Олександровича Зеленського, також міністра енергетики Германа Галущенко, Міністерства зовнішніх справ, питання синхронізації з об'єднаною електроенергетичною системою Європи було зрушено з місця, і ми дійсно вже тиждень працюємо синхронно з об'єднаною електроенергетичною системою Європи. Це дуже важливий крок з точки зору незалежності і кроку до об'єднання з Європейським Союзом. Наразі нашим споживачам нема чого лякатись, переживати. Енергопостачання проводиться надійно. Всі генеруючі потужності забезпечують сталу роботу електроенергетичної системи. Що стосується Хмельницької атомної електростанції, то безумовно з перших днів війни було активовано антитерористичний штаб, і ми працювали з першого дня в частині посилення охорони оборони об'єкту. Але якщо ми говоримо про ядерну радіаційну безпеку, то нічого не змінилося. Експлуатація енергоблоків проводиться на тому ж рівні, на якому проводилось раніше, у відповідності з усіма регламентами, інструкціями з експлуатації. Весь персонал, який забезпечує ядерну та радіаційну безпеку, забезпечує експлуатацію, ремонт, технічний супровід, забезпечення, всі знаходяться на робочих місцях і виконують свої функції. Тому з точки зору функціонування об'єкту змін ніяких немає. Ми посилили режими, контроль і, відповідно, цілодобовий контроль і інженерну підтримку. Так, дійсно, з перших днів війни окупант окупував Чорнобильську атомну електростанцію, розмістивши там зараз свої збройні формування. І нещодавно буквально вперше вдалося зробити ротацію оперативного персоналу. На Запорізькій станції вже 3-й тиждень і місто Енергодар, і безпосередньо Запорізька станція знаходиться в окупації. Це є явним ядерним тероризмом з боку агресора.
Ми тримаємо постійний зв'язок із керівництвом, із працівниками, із профспілковими організаціями, з керівниками міст супутників. Допомагаємо їм з точки зору гуманітарної допомоги. І що зараз надважливо, це морально-психологічна підтримка, тому що з кожним днем на них збільшується психологічний тиск. В таких умовах безпека, звичайно, безпека атомних енергоблоків забезпечується роботою нашого персоналу, але психологічний стан, звичайно, з кожним днем погіршується і, на жаль, це може впливати на безпеку даних установок, ядерних установок. Тому керівництво компанії НЕК «Енергоатом», Міністерство енергетики, президент нашої держави звертається до міжнародної спільноти, до тих органів, які були створені для контролю за ядерною безпекою, МАГАТЕ, Всесвітня асоціація операторів атомних станцій, з закликом терміново зробити так, щоб 30-кілометрова зона була демілітаризована, тобто не має бути військ агресора на території 30-кілометрової зони, має бути закритий повітряний простір над ядерними об'єктами і, звичайно, має бути забезпечена нормальна функціонування і матеріально-технічне забезпечення даних об'єктів. Це такі основні вимоги. Не може бути мови про те, що контроль над ядерними установками, які знаходяться на території України, виконує держава-агресор. Тобто це основні вимоги. І ми максимально сприяємо тому, щоб дійсно найближчим часом ситуація змінилася. Дякуємо нашим атомникам за роботу на енергетичному фронті. Я ще додам, що молодь Хмельницької АЕС та інші працівники організовують акції на підтримку колег із Запорізької та Чорнобильської атомних електростанцій та жителів Енергодару. У їх прагненні жити та працювати у незалежній Україні. Відповідні відео із цих акцій розміщують на своїх офіційних сторінках.